2% території України займають полігони та стихійні сміттєзвалища. 17 мільйонів тонн сміття в Україні щорічно викидається. А Україна щорічно викидає 250 кілограмів побутового сміття. Такі цифри вражають. Проблему сортування сміття ми обговорили на нашому телеканалі у прямому ефірі програми «Хто, як не ми». Про позитивний досвід було кому розповісти та поділитися. До прикладу, районний центр Зборова разом з місцевим благодійним фондом втілили проект «Зборів крокує у Європу», у рамках якого організували акцію з роздільного збору твердих побутових відходів. Люди придбали контейнери та спеціальний прес, аби простіше було відправляти сміття на переробку. Зараз ми проводимо в нашому місті роздільне сортування. Така ініціатива належить молоді, каже заступник міського голови. Учениця Зборівської гімназії Христина Рамес навіть написала наукову роботу. Дівчина проводила опитування, які є проблеми Зборовів. Одне з найважливіших – найгромадження сміття. Тема роботи – як вирішити цю ситуацію у рідному місті. Вчителі та однокласники підтримали таку ініціативу. До цієї ідеї ми поставились дуже позитивно, адже дійсно, нашу природу зараз потрібно рятувати, і надмірне засмічення – це проблема не лише Зборова, і ми вирішили також підключитись до цього проекту. У Козові ж втілили проект «Чиста Козова». Молоді хлопці та дівчата роздавали листівки мешканцям, аби вони долучалися та підтримували чисте середовище. З допомогою наших дорогих улюблених дітей, з допомогою їм розданих брошурок, і вони, як вони кажуть, ми почнемо вдома з батьків. Кожна дитина має вдома батька, маму, брата, бабусю, дідуся, і потихеньку, і справа почала налагоджуватися. Розклали ми, де є місце, де ми визначили по місцях контейнери, і помалу діло. Рухається. Учні Козівської загальноосвітньої школи номер 1 та Зборівської гімназії імені Заводовича прийшли у студію зі спеціальними контейнерами, аби показати, як правильно сортувати сміття. До прикладу, у жовтій має бути все, що з пластику, у синій – папір, а скло – у зеленій. Справу, яку ми розпочали і робимо, це дуже добре. І ще раз хочу наголосити, хто, як не ми, як не ці молоді, що є в студії. Церква на це дивиться зі своєї сторони, аргументуючи, що світ є сотворений Богом, що не ми є власниками, ми є тими, хто користується Божими дарами, і ми є відповідальні за все, що Бог сотворив, і ми є відповідальні перед майбутніми поколіннями, що ми їм передамо. Підсумовуючи, учасники програми були одностанні. Зміни на краще потрібно починати з себе.